Два вражаючих сонячних німби помітили в небі над північною провінцією Китаю Гебеєм. Сяйво виникло по обидва боки від сонця і створило враження, що над землею зійшло одразу три сонця. Фахівці таку дивовижу назвали унікальною, бо ж трапляється вона вкрай рідко. Цього разу три сонця в небі зустрілися лише на 10 хвилин. Метеорологи кажуть, що сонячний німб – це оптичний феномен атмосфери. Він створюється з кристалів льоду, які утворюються з водяної пари і конденсуються на певній висоті. І в контакті з сонячним світлом кристали формують такий от специфічний відблиск.